питання про внесення змін до програми розвитку освіти, розділ 2, пункт 2.1 до конкурсу. Звучить він так: проведення конкурсу на кращий опорний навчальний заклад, і ми додаємо до цього пункту фінансова підтримка навчальних закладів, які є учасниками проєктів «Нова українська школа», «Новий освітній простір» і визначені опорними навчальними закладами. Це що там підрозуміло? В цьому році з'явився спільний проєкт «Новий освітній простір». Це спільний проєкт Міністерства освіти і науки України і Мінрегіону по приведенню навчальних закладів і паралельно «Нова українська школа». «Нова українська школа» – це проєкт, який сприяє реалізації концепції нової української школи і нові державні стандарти. А для того, щоб створити нову українську школу, повинен новий освітній простір. Тобто той простір, який буде привабливим архітектурно, по змісту для сучасних учнів, які сьогодні навчаються в наших школах. Я так зрозумів, що школи, які будуть не привабливі, то на них можна ставити? Ні, це буде проєкт, який сприяє приведенню у стандарти 21-го століття всіх навчальних закладів, щоб дітям було цікаво навчатися, щоб вони комфортно себе почували, щоб була і архітектурна доступність, і зони розвитку, зони відпочинку, навчальні кабінети сучасні. Що для цього будуть робити? Будуть фінансовані? Слідуючий раз, Володимир Олександрович, будь ласка, на круглі столи, що для вас, Іван Чайковський. Мені просто інтересно, по освіті. Ну, це дуже глибока тема, вона обговорюється в ряді круглих столів. Я тебе слухала, коли ти читала три листа, ні о чому. Я вас вообще не приглашала на комиссии, вы пришли по собственной инициативе. Я имею право ходить к дипломам. Мне просто интересно вас слушать, как будут наши дети обучаться, какое образование. Если вам не интересно, если вам интересно посещайте профильные мероприятия. Так я вот посещаю, поверьте, я посещаю. Мне интересно. У меня дети учатся у нас, в Украине. Да, я патриот Украины. Мне интересно, какое образование получат мои дети. У меня нет денег, чтобы учить за границей. Продолжай. У вас есть деньги на бензин, на круглые столы ездить? Ну пусть люди давай. Мы за.